Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо «Дніпра» ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У ніч на 7 лютого армія Російської Федерації вдарила по Нікопольському району. У місті Марганець внаслідок обстрілу пошкоджена лінія електропередач і знеструмлена насосна станція. Докладніше розповість представник головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк. Сьогодні вночі ворог двічі обстріляв Нікопольщину, вдаривши по Марганецькій громаді з реактивних систем залпового вогню «Град» та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у Марганці пошкоджена лінія електропередач місцевої насосної станції. Зараз без водопостачання залишаються 60 тисяч людей в самому місті та навколишніх селах. Загалом у 9 населених пунктах. Енергетики вже працюють над відновленням комунікацій. Також в одному із сіл громади агресор понівечив 4 приватні будинки, господарську споруду та лінію електропередач. Всі наслідки обстрілів наразі уточнюються. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Яка нині ситуація в Криворізькому районі? І про це далі розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, ворог продовжує обстрілювати населені пункти на правому березі Дніпра. У Криворізькому районі обстрілів не було. За інформацією оперативного командування «Південь», наші військові ліквідували на Херсонщині 2 катери та 2 ДРГ росіян при спробі облаштування спостережних постів. І за повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, в місті Такмак Запорізької області російські окупанти примусово виселюють мирних громад, громадян і своїх помешкань з метою заселення місцевих колаборантів, які працюють на ворога. Власникам вже наказують залишати своє житло і виселитись на вулицю. У самому Кривому Розі повністю забезпечена робота комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Уся критична важлива інфраструктура працює. Кривий Ріг відновлює вуличне освітлення у місті. Зараз мова про 40%. У сьогоднішній ситуації це вже дуже добре. Насамперед освітлення включатиметься на найбільш жвавих та складних ділянках доріг. Електротранспорт міста працює згідно з виділеними лімітами. Це де 40% рухомого складу, на 100% працюють комунальні автобуси. Щодо ситуації з енергетикою в цілому, то вона стає кращою, але залишається досить напруженою. Тому діють стабілізаційні відключення. Енергетики просять мешканців відповідально підходити до питання споживання електроенергії, щоб не було перевищення лімітів та аварійних відключень. Буде перевищення, відразу відключать аварійно. Наше місто продовжує жити та працювати на перемогу. Зараз інформація для криворіжців, які бажають добровільно записатися до штурмових бригад «Гвардія наступу», які нині формуються в Україні. Прийом заяв проводиться у 2 підрозділах міського центру надання адміністративних послуг. Радою оборони міста забезпечено робочі місця, вони оснащені необхідною оргтехнікою та інформаційними матеріалами. Прийом ведеться представниками Національної поліції України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. У штурмові бригади гвардії наступу набирають виключно добровольців. Охочі, які хочуть стати частиною гвардії наступу, отримати певну інформацію та подати заяву, можуть звернутися до підрозділів ЦНАПу за адресами. Площа Молодіжна 1, це горосполком, та вулиця Володимира Великого, 32. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 до 16.30, а у суботу та неділю з 9 до 17.00. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Дніпропетровської області з тхеквондо вихованці Криворізької ДЮСШ номер 2 здобули на змаганнях 13 нагород, 4 золоті, 3 срібні та 6 бронзових. Вітаю спортсменів з чудовим результатом та бажаю нових перемог. Шановні земляки та усі, хто перебуває у нашому місті, загроза ракетних ударів та атак дронів камікадзе залишається по усій території нашої країни, тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні Сили та нашу неминучу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні! Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра.
Дніпропетровщина прийняла 79 підприємств-переселенців. Вони з Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської областей. 20 вже розпочали роботу в області, ще 4 готуються до запуску виробництва. Більш ніж півсотні розмістили у регіоні свої склади з сировинною продукцією та устаткуванням. Серед релокованих підприємства з виробництва паперової, картонної упаковки та поліетиленової плівки, логістична та швейні фірми, компанія з виготовлення автокосметики та обслуговування автомийок, а також оптовики, які займаються продажем насіння та будівельних матеріалів. Говорить заступник директора департаменту економічного розвитку Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Грінько. Дніпропетровщина вже прийняла 79 підприємств з Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей. Найбільшу кількість підприємств релокованих прийняло місто Дніпро – 56 підприємств. Щоб допомогти бізнесу розпочати роботу на новій локації, ми як ОДА допомагаємо у пошуку промислових майданчиків, підключенні комунікацій до них, перереєстрації бізнесу, пошуку орендних приміщень, працевлаштування співробітників та пошук співробітників та розселення цих співробітників. 20 підприємств вже розпочали роботу у Дніпропетровській області та ще 4 готуються до запуску виробництва. Це представники як легкої промислової з виробництва одягу та взуття, так і машинобудування, устаткування, виробники хімічної, електронної, паперової, картонної та поліетиленової продукції, а також сфера послуг. На підприємствах вже працює більше 100 осіб. Кількість працевлаштованих осіб може бути збільшена, якщо будуть знаходитися додаткові замовлення на виробництво, над чим ми і працюємо. 55 підприємств ще у нас розташували свої склади з продукцією, обладнанням або сировиною. Підтримуємо економіку, наближаємо перемогу. Краматорське підприємство з виготовлення складських кріплень працює на Дніпропетровщині вже майже 10 місяців. Перевезли багатотонне обладнання, налагодили виробництво. Нині вийшли на третину довоєнних потужностей. Чому вирішили переїхати в Дніпропетровську область та які були складнощі? І про це далі розповість керівник підприємства пан Дмитро. Це був дуже важливий крок для нашої команди, тому що було дуже важко лишити свої домівки, лишити своє звичне місце перебування задля того, щоб мати можливість працювати далі. Ми з міста Краматорська, ми перевозили великими вантажівками те обладнання, яке було можливо перевезти цим видом транспорту. І ми запускали це обладнання вже тут, на нових площах. Більшість працівників переїхала, а частина працівників лишилася вдома, а вони працюють в віддаленому режимі. Під час евакуації йшли бойові дії. Над містом літали ракети, є велике пошкодження нашого міста. І саме в цей час ми виконували завантаження наших автівок нашим обладнанням практично під обстрілом. Підприємство, яке лишилось там, має значні пошкодження. Також там знаходиться частина нашого обладнання, яке вивезти неможливо. І яким чином працювати там, зараз немає можливості. Прилітало поруч, у нас пошкоджені вікна, у нас пошкоджений дах. Було дуже близько. Після евакуації ми чітко для себе вирішили, задля чого ми мусимо працювати далі. Перш за все, ми мусимо підтримувати нашу команду, наших працівників, зберігати робочі місця та створювати нові робочі місця для того, щоб наші люди мали змогу кормити свою сім'ю. Також, окрім того, ми розуміємо, що продукція, яку ми виготовляємо, вона є дуже важливою для наших замовників. І попри це стан, наші замовники продовжують замовляти в нас наш унікальний продукт, через який вони також, в свою чергу, продовжують свій виробничий цикл. Насправді, на поточний час ми працюємо близько 30% від минулих часів. Але ми працюємо над тим, щоб збільшити наш пакет замовлень. Ми працюємо з ринком Європи, ми шукаємо нових замовників. І ми прагнемо нести наш продукт як цінність ще більшої кількості споживачів. Це унікальні складні кріплення, які дуже важливі в усіх сферах життя нашого суспільства. Зокрема, вони забезпечують відновлення критичної нашої інфраструктури, електропостачання, газопостачання,
і таке інше. Ну, а також ці кріплення використовуються у багатьох галузях промисловості, таке як машинобудування, металургія та інше. Ці кріплення є унікальними, тому що вони забезпечують складні умови їх використання в залежності від тієї галузі, де вони використовуються. Ну, наприклад, якщо це металургійний цех, то там важливі такі характеристики, як робота під високими температурами. Це кріплення, які витримують якісь складні вимоги наших замовників до тієї сфери, де вони застосовуються. Окрім температури, там є дуже багато різних параметрів, які ми мусимо забезпечити при виготовленні наших виробів. І температура їх експлуатації – це один з дуже-дуже багатьох критеріїв. Це є міцність, це є стійкість до корозії, це є спроможність бути використаним у агресивних середовищах, у кислотах якихось. Це можуть бути нержавіючі кріплення, це можуть бути кріплення, які мають дуже складну геометричну конструкцію задля того, щоб бути використаними в складних механізмах. Близько 10 місяців ми працюємо тут і продовжуємо підтримувати нашу команду і прагнемо збільшити робочі місця для того, щоб підтримувати наших українців і давати їм змогу стояти, скажімо так, на ногах в ці складні часи. На заводі виготовляють складні кріплення різних видів і класів міцності. Вони використовуються у багатьох галузях промисловості, наприклад, у машинобудуванні, металургії, а ще під час відновлення і ремонту критичної інфраструктури. Про це розповів головний технолог підприємства пан Андрій. Переїхали ми весною того року сюди, привезли майже все обладнання з собою з міста на цю територію. Ми тут продовжуємо ведення бізнесу далі, питаємося розвиватися далі в тому ж напрямку, що до цього працювали. Наші співробітники, дуже велика частина приїхала з нами. Вони тут всі працюють з нами, продовжують працювати на тих же ж верстатах, на тому ж обладнанні, по тих же ж технологіях і випускати ту ж продукцію. Питаємося розвивати, заключати нові договори. Співробітники теж до нас приєднуються у нашу команду, і ми працюємо всі разом. Це кріплення, метизна продукція, це шпильки, гайки, болти різних видів, типів, класів міцності. І у них дуже широкий спектр для верстата будування, для машинобудування, для енергопостачання нашої держави. Також ця продукція і зараз застосовується у ремонту і відновленні критичної інфраструктури. Це енерго, газа, нафтодобування, все-все-все. Ці вироби там приміняються. Ми виробники. Ми з одної продукції робимо другу. Своїми руками, своїм знанням, терпінням. Все ми це переробляємо для нашої держави. Нині завод працює на третину своїх виробничих потужностей, але збирається розширювати асортимент, поступово збільшує замовлення, у планах запустити повноцінну лінію з виготовлення гайок. А на одному з верстатів їх вже штампує пан Михайло. У середньому 600 штук за зміну. Каже, на підприємстві працює 4 роки, чи евакуйовуватися довго не роздумував, пропоную його послухати. Переїхав разом з підприємством, 4 роки працюю. Я стою на пресі, посада у мене пресовщик. Задача – я виготовляю гайку, пресую. Десь в зміну около 600 штук. Ходити все-таки на роботу, як вам сказати. Ну і тут страшно уходити, оставляти сім'ю. Ну а там, ну це зовсім було страшно. У предприятия было два выхода, или просто закрыться, или переезжать. Мне тяжело, допустим, работать, если я не знаю, что с моей семьей может быть. Так что Дмитрий Юрьевич, ну я так считаю, что принял правильное решение. У нас, между прочим, здесь уже много людей пришло, которые вот, в Запорожье есть люди, которые у нас работают. С той же самой, не знаю, Дружковки, Славянска. Ну, много людей, которые поуезжали, потом, когда искали работу, ну, пришли к нам на предприятие. Новую линию строим, это для нас вообще было новое. Это вот уже тут начали разрабатывать, как штамповать эту гайку, как что делать. Ну, вот, планируем полностью линию построить. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра.
Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну оголошено воєнний стан та загальну мобілізацію. Нині військовозобов'язаним вручають повістки. Більшість документів наразі видаються для уточнення інформації про військовозобов'язаного. Але вручення повістки має бути згідно закону та порядку. Які є повістки та де їх можуть законно вручати в Україні, і про це далі розповість фахівець системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі Олександр Юхименко. Багато виникає питань з приводу вручення повісток на вулиці, в громадських місцях, а також на блокпостах та інших. Тут потрібно зразу з'ясувати той факт, що вручення повістки місцем не заборонено. Тобто в громадських місцях повістку видавати можуть, але що стосується саме виду повістки, це вже повинні особи, які будуть отримувати, перевіряти, яку повістку саме особі надають. Тому що є різновиди повісток. Це уточнення облікових даних, це, наприклад, направлення на медичну комісію та мобілізаційне розпорядження. Тобто, якщо це уточнення облікових даних, то особа повинна отримати повістку та з'явитися до районного центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто, даний вид повістки, якщо особа, наприклад, не з'явиться з поважної причини або взагалі там не з'явиться, в принципі, буде розцінюватись як адміністративне стягнення. Сума штрафу там визначена від 1700 до 3500 гривень. Але ми, як юристи-адвокати, якщо це неповажна причина та особа якимсь чином не може з'явитися, краще перед цим фактом проконсультуватися з юристом, оскільки може виникати таке питання, як ухилення від мобілізації, тобто це вже кримінально каране діяння. Що стосується, наприклад, люди інколи путають повістку для уточнення облікових даних та, наприклад, мобілізаційне розпорядження. Тобто, якщо це мобілізаційне розпорядження, то тут необхідно розуміти саме особі, що не прибуття без поважної причини, наприклад, на пункт відправки або в інше указане місце, буде розцінюватися як ухилення від мобілізації, тобто кримінальне каране діяння, яке наразі відповідно до нового прийнятого закону буде розглядатися судом без пом'якшення, тобто що прописано в законі, така й буде відповідальність. Тому саме якщо вам, наприклад, видають повістку, ви не хочете її брати, або, наприклад, якісь інші незрозумілі дії, то тут є два алгоритми дії. Перший, особа отримує повістку, наприклад, перед тим, як іти до військкомату, до РТСК та СП, консультується з юристом та іде обізнане. Вторий вид, це, наприклад, люди не хочуть брати та дізнаються, що робити, наприклад, якщо я не хочу отримати повістку. Ну, тут потрібно розуміти, що отримати або не отримати, це вже не наше бажання, це визначений в законі обов'язок захищати нашу країну. Тобто, це обов'язок визначений в Конституції України. Тому не брати ми не маємо права. Але, якщо, наприклад, ви вважаєте, що видають повістку без чіткого алгоритму дії, наприклад, там не зазначені ваше прізвище та фамілія, то тут також потрібно розуміти, що якщо, наприклад, повістку заповняють при вас, але це робить уповноважена особа районного центру комплектування соціальної підтримки, тобто особа, яка може це робити, а можуть у нас зробити уповноважені особи районних центрів комплектування соціальної підтримки, працівники органів місцевого самоврядування, наприклад, та працівники Служби безпеки України, то тут потрібно розуміти, що в інтернеті ходять фейки, наприклад, що повістка не заповнена, тому я її не можу брати. Ні, якщо вас зупинив працівники РТСК та СП, та вони уповноважені на це, наприклад, виписати вам повістку, то слід розуміти, що така повістка буде законною, та не з'явитися по даній повістці буде для особи зразу виникати, наприклад, адміністративна, а в подальшому може навіть розцінюватися як ухилення мобілізації. Тому потрібно, якщо ви отримали повістку, перед цим проконсультуватися з юристом-адвокатом, а потім уже приймати якесь рішення. Тому що люди, наприклад, багато читають різних сайтів, сайти ці неперевірені, і потім виникають проблеми, коли вже до нас приходять, наприклад, з виставленою підозрою у ухиленні від мобілізації. Тобто тут уже таке питання, що вже на розсуд суду, тому щоб не потрапляти в дану ситуацію, краще за все довіритись експертам за даній галузі права та не приймати якихось самостійних незрозумілих рішень. Тому що в нас є повістки, наприклад, там уточнення облікових даних, направлення на медичну комісію та мобілізаційне розпорядження. Випадки, коли особи не підлягають мобілізації, визначені в статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Тобто всі особи, які чоловічої статі, а також і жіночої, які
наприклад, думають, що вони мають відстрочку від призову або не мають відстрочку від призову, можуть переглянути цю статтю і для себе зрозуміти саме, чи підлягають вони мобілізації, чи не підлягають. Але питання таке відкрите залишається. Якщо ви, наприклад, маєте право на відстрочку від призову, ви, наприклад, являєтесь здобувачем фахової вищої освіти, наприклад, ви опікун або там особа, яка виховує там хвору дитину, це випадки, які зазначені в статті, я би вам радив краще за все носити з собою якісь підтверджуючі документи. Наприклад, оригінали зараз ми всі не носимо. Військовий квиток також ми не всі носимо, або, наприклад, приписне посвідчення. Наприклад, коли виникає ситуація на вулицях, як до нас звертаються люди, що інколи навіть вручають повістку та кудись запрошують до якогось там мікроавтобусу і відвозять в якісь інші місця. Тому для уникнення таких ситуацій я би вам радив завжди носити з собою підтвердження того, що ви маєте право на відстрочку від призову. Наприклад, якщо ви опікун, можна носити копію рішення суду, копію паспорта, копію коду та копію там тої особи, якою ви опікуєтеся. Або, наприклад, також копію паспорта, копію коду, якщо немає оригіналу, або там немає додатку в дії у вас, та копію, наприклад, довідки про те, що ви являєтесь там студентом здобувачем вищої освіти. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі на базі 7 закладів соціального захисту та позашкільної освіти працюють банки одягу, де люди з тимчасово окупованих територій, які мешкають у місті, можуть цілком безкоштовно отримати теплі речі. Один з таких банків одягу працює на вулиці Янтарній, 45. Щотижня сюди приходять отримати одяг близько 50 осіб. Нині тут видано вже більше 300 кілограмів речей. Також у цьому закладі соціального захисту облаштовано і пункт незламності. Тут є генератор на випадок відключення світла. Докладніше про роботу пункту незламності та банку одягу розповість директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання міської ради Дар'я Біла. У центрі соціальної підтримки дітей та сімей Барвінок за адресою Янтарна, 45 в Амурно-Дніпровському районі. Банк одягу, який тут розгорнутий, кожного тижня близько 50 осіб звертаються за допомогою. Це люди, які дізнаються від місцевих мешканців про те, що сюди можна завітати і обрати одяг, підібрати як для себе, так і для своїх діточок, для родичів. Мене, наприклад, найбільше розчулило те, що тут є речі, ну, зрозуміло, що білизна, вона нова, шкарпетки нові, але тут є речі, які люди створюють власними руками. Це в'язані шкарпетки і, звісно, це працівники самого центру, які приносять, які допомагають, які звикли працювати з дітьми і розуміють, наскільки багато треба любові і піклування. І цю любов і піклування намагаються також і дати тим внутрішньо переміщеним особам, які до нас прибули через війну в Україні, через війну, безпосередньо опинившись у Дніпрі. Я вважаю, що стан є хорошим, речі вони чисті. В самому закладі є працівник, який відповідає за безпосередньо зовнішній стан речей. Зрозуміло, що приносять їх різні люди в різному стані, хто якби здатен якою річчю поділитись, таку і приносить. Але задача самих працівників вже для людей, які приходять, які потребують цих речей, їх розвісити, якщо треба їх попрати, безпосередньо розкласти, щоб людині було зручно підібрати собі річ, щоб людина себе достатньо комфортно почувала в цих умовах, наскільки це може бути, і вже з тією реччю, чи там, наприклад, взуттям, яке обране, пішла додому. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а в студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре!